Триває Всеукраїнський форум «Україна-30» і далі вже остання панельна дискусія і сесія, де ми обговорюємо тему цифровізації сьогодні. Це цифровізація, цифрова трансформація в регіонах. І, зокрема, ми дізнаємося про цифровий рейтинг міст і регіонів. Більше про все це поговорять учасники наступної дискусії, а модеруватиме її Вадим Бортник, директор директорату регіональної цифровізації Міністерства цифрової трансформації України. Дуже дякую. Вітаю вас, друзі. Мене звати Вадим Бортник. Я очолюю цифровізацію регіонів Міністерства цифрової трансформації. І сьогоднішня наша панель про цифрову трансформацію регіонів. Я скажу невеличкий вводний виступ. Ви знаєте, що ми, як Міністерство цифрової трансформації, будуємо цифрову державу. Ми будуємо державу, яка зручна для людей, держава в смартфоні, держава, яка прозора, держава, яка непомітна для людей. Але на цьому шляху, на шляху держави як сервісу, виникає питання, а яка ж роль регіонів в такій цифровій трансформації, на цьому шляху трансформації? І кожен з вас, кожен з нас, кожного ранку просипається в своїй квартирі, в своєму домі і їде на роботу, веде дитину до школи, до дитячого садочку, відвідує лікарні, комунікує, стикається з тим, що відбувається безпосередньо в вашому житті. І ми розуміємо, що цифрова трансформація, цифровізацією люди стикаються більш на все, саме в тих місцях, де вони проживають. І коли ми, Міністерство цифрової трансформації, почало займатися роботою над цифровою трансформацією саме регіонів, то ми вибрали декілька головних цілей. По-перше, це адміністративні послуги. Ви знаєте, що наше головне завдання – це держава в смартфоні, це 100% послуг, які були повністю переведені в онлайн. І, звичайно, що це ЦНАП, який побудований в кожній громаді, в якому можна за одне відвідання, один раз прийти до цього ЦНАПу і отримати послугу. Друге – це, звичайно, інтернет. Для того, щоб побудувати цифрову державу, зручну, прозору, треба, щоб у кожної людини, в кожному маленькому містечку був інтернет, швидкісний інтернет. Це наше друге велике завдання. Третє, звичайно, що для того, щоб ви, ваші рідні, змогли користуватися цими послугами, ще треба, щоб вони вміли. І тому навчити людей цифровій грамотності, зробити так, щоб вони не тільки мали доступ до цих послуг, а ще й могли їми скористатись, це третє велике завдання. Але ми розуміємо, що люди стикаються з цифровим світом, взагалі зі світом, в тих місцях, де вони живуть. Ми називаємо це смарт-сіті. І сьогодні розумними стають і транспорт, і безпека, і екологія, і житлово-комунальне господарство. Великою частиною є електронна взаємодія з органами саме місцевої влади. Як громадянин комунікує і має контакти зі своєю владою. І тому ми йдемо на шлях покращення саме тих речей, якими стикаються кожен день. І це відбувається саме в регіонах, саме в громадах. Ми усвідомлюємо, що ті 96 проєктів цифрової трансформації, які відбуваються в кожному міністерстві на національному рівні,
в тому чи іншому випадку вони приземляться, я так кажу в лапках, вони приземлюються саме в регіони. Вони впроваджуються безпосередньо в ваших громадах. Тому постає питання, а які ж виклики сьогодні є перед регіональною цифровізацією? Як побудувати взаємодію таким чином, щоб ця цифрова трансформація в регіонах відбулася? Я хочу поділитись з вами особистою історією. Близько року тому я вирішив покинути власну справу, власний бізнес і доєднатись до команди Міністерства цифрової трансформації. Чому я прийняв таке рішення? Я відчув, що є вікно можливостей. Що це невелике вікно можливостей, яке є саме тут і зараз. Тому що цифрову трансформацію зараз підтримують і президент, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада. І сьогодні кожен день до нас долучаються міста і невеликі громади. Така ситуація відбувається зараз, і це дійсно можливість. І я думаю, що ми сьогодні зможемо обговорити, як цією можливістю скористатися найкращий, найліпший спосіб, щоб не гаяти ні одної хвилини часу. Зараз я, з вашого дозволу, ще декілька хвилин розкажу про дуже коротко про наші 9 основних проєктів, які ми реалізуємо в напрямку цифрової трансформації регіонів. Перше – це цифровий рейтинг регіонів. Такий вимір і дороговказ для всіх громад, а що ж є таке цифровізація. Друге, є важливим створити систему менеджменту, систему управління для того, щоб ця трансформація відбувалася. Зокрема, я думаю, що на сьогодні вже багато, на цьому тижні багато про це казали, але це створення менеджменту посади, зокрема, CDTO, заступника голови ОДА, мера з цифрової трансформації. Людина, яка має повноваження на рівні першої особи робити зміни. Цифрову трансформацію неможливо зробити, дуже важко, скажу так, зробити, коли в тебе ти не знаходишся на рівні, який може впливати на всю систему. Другий проєкт – це знайти, сформувати менеджмент і навчити його. Особливо це важливо для невеликих, маленьких громад, які тільки створені, щоб там були необхідні компетенції, які не просто люди, а люди, які ще вміють це робити. Третій проєкт – це спільно, далі ланка проєктів, які робляться спільно з нашими партнерами, з донорами, зокрема з фондом «Східна Європа» і програмою «ЄГАП». Це портал «Дія цифрова громада». Це портал, де є всі інструкції необхідні для того, щоб громада могла запустити цифрову трансформацію. Ми жартуємо про те, що це так звана цифрова франшиза. Тобто, який пакет, який ти можеш взяти і запустити його. Єдине, що він безоплатний. Четвертий наш проєкт великий – це каталог цифрових рішень для громад. Це каталог, в якому директор школи, лікарні, будь-якого іншого заходу, голова громади може легко собі обрати продукт, розібратись, які є продукти на ринку. П'ятий проєкт, про який я хочу сказати, це проєкт місцевої електронної демократії. І тут ми також спільно разом з програмою ЄГАП ми робимо, ну, по-перше, на Дія саміті позавчора були запущені місцеві петиції на Дію. І зараз прямо в застосунку Дія на порталі можна подати під петицію. Зараз тільки декілька місць в пілоті, але ми впевнені, що до кінця року більшість громадян України зможуть прямо, їдучи в трамваї, там, побачивши якесь питання, з яким хочеться звернутися до свого мера або голови громади, сфотографувати, в декілька кліків подати цю інформацію і отримати
і отримати зворотній зв'язок. Також в цьому блоці електронної демократії завтра в нас презентація разом з нашими партнерами чат-боту «Свої». Чат-бот для комунікації з владою. Чому чат-бот? Тому що це зручно, це прямо в тому місці, де є, де у всіх є месенджери, у більшості є смартфони. І ідея в тому, що треба приближувати, цифровізація приближує людей до влади. Шостий проєкт – це забезпечити системну комунікацію між громадами та міністерствами, і одна громада з іншим. Ми запустили Smart City Club, коли міста обмінюються. Це дуже важливий елемент того, щоб міста могли обмінюватись одним з одним тим своїм кращим досвідом. Ну і, звичайно, це про це буде ще окремо. Інтернет, звичайно, це ЦНАПи зручні в кожній громаді, звичайно, це цифрова грамотність. Але я не буду забирати, як кажуть, хліб у наших поважних гостей. І сьогодні питання, які постануть перед нашими гостями, про які хотілося поговорити, це як ви бачите цифрову трансформацію на рівні регіонів, в якій точці зараз знаходимося ми, де ми зараз є, і куди нам треба йти, які в нас головні завдання цифрової трансформації на рівні регіонів. Звичайно, важливе питання, а що саме зміниться у безпосередньо людини, яка проживає в громаді, завдяки цифровій трансформації? Чи не в облаках ми, не в хмарах ми літаємо зі своїм менеджментом і так далі? Що буде для конкретної людини? І як ви бачите, оскільки ми тут якраз з різних ланок, з різних частей влади, да, можна так сказати, то як ви бачите взаємодію різних рівнів влади для того, щоб реалізувати цифрову трансформацію? Ну, такі питання. Зараз я представлю наших гостей. З нами сьогодні Фарид Сафаров. Фарид – генеральний директор директорату цифрової інфраструктури на транспорті Мінінфраструктури. Олександр Шелест – заступник міністра цифрової трансформації. Ніколь Рудер – директорка швейцарського бюро співробітництва посольства Швейцарії в Україні. Олег Дробат – радник віце-прем'єр-міністра України, перший в Україні CDTO міста. Олександр Скічко – голова Черкаської обласної державної адміністрації. І Олександр Слобожан – виконавчий директор Асоціації міст. Ну і також онлайн до нас приєднається Андрій Садовий, міський голова, сподіваюся, що доєднається, міський голова міста Львова. І якщо Андрій Садовий з нами, то я попросив би йому надати перше слово, тому що йому трошки раніше треба. Добре. Тоді, будь ласка, колеги, я би хотів в вільному форматі, хто бажає, давайте, будь ласка, не буду модерувати в цьому питанні. Хто хоче перший, прошу вас. Я можу... Олег, будь ласка, Олег Дробат. Так, якщо мене чути, я сподіваюся, що мене чути, я мав честь дійсно бути в фарватері регіональної цифровізації. І бачив на свої очі, як розвивається ця національна ідея держави в смартфоні, яка дійсно підтримується президентом там усіма гілками влади сьогодні. І я на собі розумію, наскільки важливо сьогодні побудувати на місцях цей фундамент, щоб зробити можливим реалізацію усіх національних проєктів цифрової трансформації. Ми започаткували Digital Харків. Це запорука стратегічного розвитку міста Харків на майбутні 5 років. І я хочу порадити вам, Вадим, та усій команді міністерства, що також треба, на мій погляд, сфокусуватись на тому, щоб усі керівники на місцях, великі, маленькі та середні, ще чітко розуміли користь від того, що дає цифрова трансформація. І так, насамперед, це ефективність процесів, це сервіси. Але кожен голова сьогодні може зрозуміти, так, це тренд, який підтримує держава та президент, це плюс. Це дуже вагома іміджева складова, це плюс.
це задоволені громадяни сьогодні та в майбутньому. Це великий плюс. А чи є інші інструменти, які йдуть поруч з цифровою трансформацією? Ми не дуже часто про це говоримо сьогодні. Тому що коли ми впровадили Digital Харків, по суті, там це департамент цифрової трансформації міста та відповідний заступник мера цифрової трансформації, ми почали реалізовувати стратегію цифрової трансформації міста, а поруч з цим ми впровадили проєктний менеджмент в усю міську середу. Ми започаткували абсолютно інший підхід до кадрового менеджменту, тому що впроваджувати проєкти по-новому, як то кажуть, можуть зовсім інші кадри. Ми переосмислили взагалі процеси щодо формування міської політики. Я можу показати це на двох кейсах. Коли ми почали цифру трансформацію освіти, ми взяли одну школу, районну школу. І так, ми дійсно напрацювали усі цифрові інструменти, які потрібно впровадити в звичайній українській школі. Це і камери, і пропускна система, і фіксація знаходження дітей в учбовому процесі. Це електронний документообіг та електронні щоденники. Але поруч з цим ми взяли дуже багато партнерів, розробили корпоративну культуру школи. Ми розробили місію та цінності цієї школи. Ми провели масштабне опитування батьків, учнів. Ми зрозуміли болі. І ми розробили поруч з цифровою трансформацією зовсім інший підхід до управління цією школою. І інший кейс – це цифрова трансформація медицини. Коли ми завели 66 медичних закладів Харкова в одну інформаційну систему, так дійсно, ми впровадили медичний кабінет для громадянина, ми впровадили цифрові сервіси медичні, але поруч з цим наш міський голова отримав обсяг даних, який дав можливість почати розробляти стратегію розвитку медицини в цілому, впроваджувати зовсім інші підходи до управління кожним медичним заходом. Так, задуматись над тим, що кожна лікарня повинна також мати свою корпоративну культуру, в тому числі, як би це космічно не звучало сьогодні. Тому моя думка є такою, що це дуже важливий процес – побудувати фундамент сьогодні в кожному містечку, в кожному регіоні нашої держави. І усвідомлювати усі, абсолютно усі користі та вигоди, які несе цифрова трансформація. Дуже дякую, Олег. Якщо можна, поділюсь теж досвідом. Мені здається, потрібно розуміти, що на сьогоднішній день лише закладається фундамент, основи для базового розвитку цифрової трансформації в регіонах. Десь є крок вперед, десь півкроку, десь, напевно, два, але однозначно, що 100-метровку ніхто не пробіг. Жоден з регіонів для того, щоб сказати, що ми знаходимося значною мірою попереду. І тут надзвичайно важливо, мені здається, щоб два процеси рухалися паралельним шляхом. Перший – це такі фундаментальні основи, як розвиток інтернету, як розвиток різного роду додатків «Дія», як об'єднання реєстрів. Але це те, що на сьогоднішній день люди не можуть відчути. Ну, якоюсь мірою можуть. Але є ще ряд інших проєктів, якраз таки, які можуть бути реалізовані на регіональному рівні. І от саме цим ми намагаємося займатися, тому що люди повинні бачити ці кроки вперед. Ми сьогодні зіштовхуємося з величезною проблемою, коли люди не вірять в те, що цифрова трансформація може прийти. Тобто молоде покоління так, воно хоче, воно вірить в державу смартфоні. Люди більш старшого покоління, які на сьогоднішній день працюють в громадах, які на сьогоднішній день якраз таки і займаються реалізацією, для них це щось з області фантастики. Поясню, напевно, на конкретному прикладі, чому для них це з області фантастики. Проблема інтернету. Всі її прекрасно знають в регіонах. Я можу сказати, що в нас є поки що ще в регіоні проблема зв'язку в деяких територіальних громадах. Приведу конкретний приклад. Один з міністрів приїхав до нас в область, і в рамках цього візиту йому потрібно було в певний час зв'язатися з прем'єр-міністром. І в нього був дзвінок важливий. Коли він подивився на свій телефон, стало зрозуміло, що зв'язку немає. Причому мова йде не про інтернет, мова йде в принципі про зв'язок. Коли він запитав, а як можна зв'язатися, відповідь була дуже простою: а що, у вас немає другої карточки UMC, щоб переставити?
І якби це, ну, зрозуміло, що якось переставити картку UMC і сказати: «Ало, Денис Анатолійович, я тут дзвоню вам», ну, ви розумієте, да? Тому довелося там подолати якийсь певний шлях, вийти на гору, дійти до певної точки, де з'явився зв'язок. І це є величезною проблемою на сьогоднішній день. Тому в першу чергу якраз таки розвиток ось цього інтернету, який сьогодні запроваджує Міністерство цифрової трансформації, він є надзвичайно важливим. Друге питання – це робота з цифровою грамотністю так само. І вірою в те, що цифрова трансформація – це вже сьогодні, це не про завтра. Це теж надзвичайно важливо, це робота з населенням і з керівництвом територіальних громад. І третє – регіональні проекти. Ну, наприклад, в нашій області на сьогоднішній день заплановано ряд таких значимих проєктів, які люди зможуть відчути вже на собі цього року. Наприклад, проєкт по телемедицині. Проєкт телемедицини – це не про обладнання, це про послугу, наближення і реалізацію. Тому що закупити обладнання недостатньо для того, щоб цей проєкт був реалізований. І на сьогоднішній день він є надзвичайно важливим для населення, тому що люди безпосередньо на собі можуть відчути, як дистанційно можна поставити діагноз, або ж визначити дорожню карту, яким чином потрібно лікувати. І це значно спрощує процес надання послуг. Друге, надважливим є в нашому регіоні, це проблема громадського транспорту, і, зокрема, наприклад, GPS-трекерів і цифровізації громадського транспорту. Тому що це контролює безпосередньо і перевізників, це наближує і дає гарантії людям про те, що цей громадський транспорт дійсно буде, в який час. Тобто це дисциплінує, і це такі базові історії, які потрібно робити вже сьогодні. Для цього не потрібно чекати глобальних проєктів від Мінцифри. Третій проєкт, який ми сьогодні реалізовуємо, це проєкт «Ефективна і безпечна школа». Це, ну, певні такі платформи, які встановлюються в школах Черкащини. На сьогоднішній день у нас визначено інноваційні школи в більшості громад, де буде встановлено такий собі Face ID, коли приходить учень. Відбувається ідентифікація за Face ID того, що це дійсно він. Відбувається вимірювання температури відразу, що проводить цей скринінг, дає можливість відсікти тих дітей, які мають підвищений рівень температури. І далі вся аналітика доступна для батьків з приводу того, як відвідують їхні діти школу, коли вони приходять. Так, безумовно, напевно, ну, в нашому дитинстві такого не було, і ми як діти можемо цьому радіти, але сьогодні 21 сторіччя, і це безпека в першу чергу, і ефективність навчання. Також є в нас проєкт, який ми сьогодні реалізовуємо спільно з містом. Ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні реалізовувати це односторонньо. Ми маємо співпрацювати, тому ми створили комісію. Це така платформа «Черкаси в смартфоні». На жаль, в нас її на сьогоднішній день не було, немає. Але ми в цьому напрямку рухаємося і впевнений, що будемо мати результати. Ну і останній, напевно, теж надважливий проєкт – це безпечне місто і безпечна область. Вже на сьогоднішній день у нас створений центр для обробки даних, але далі він має наповнюватися. І ще одне важливе питання – це питання взаємодії якраз таки територіальних громад і області. Тому що є сьогодні області, територіальна громада і є МВД. І є один центр обробки даних. І кожна територіальна громада, якщо вона рухається самостійно, то в результаті ми не зможемо отримати одну об'єднану систему. Тому на сьогоднішній день потрібно проводити роботу з територіальними громадами для того, щоб це все працювало в совокупності. І, як на мене, було б дуже добре, якби Міністерство цифрової трансформації якраз таки виступило об'єднуючим фактором в цьому напрямку. Тому що ми отримуємо, у нас 66 територіальних громад, і кожен голова, він сьогодні за допомогою централізації є господарем своєї територіальної громади. Ми отримаємо 66 платформ, можливо 30, які не будуть поєднані між собою, і які не дадуть нам ефективного результату. Тому це питання залишається відкритим. Мені здається, що навіть на законодавчому рівні можна було б про це подумати. Дякую, Олександр. Якраз після вас хотів би надати слово Андрію Садовому, меру Львова, якраз з боку місцевого самоврядування. Андрій, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги.
Я приємно вражений рівнем дискусії і фаховістю людей, які сьогодні присутні. Взагалі, на мою думку, якщо подивитися на потенціал українського уряду, то, власне, Міністерство цифрової трансформації, воно має якийсь такий унікальний підхід, тому що люди, які у вас працюють, вони мають дуже високий рівень IQ. І я, чесно кажучи, вражений, тому що я багато бачив різних урядів, багато бачив різних міністрів, і це мене надихає. Чому це для мене є важливо? Давоський економічний форум дуже часто публікує такі цікаві рейтинги. Це є одна колонка, це є людський потенціал, а друга колонка – це є спроможність державних інституцій. По людському потенціалу Україна займає 44-ту позицію, по спроможності державних інституцій – 104-ту. Наприклад, Росія має 54-ту по людському потенціалу і 74-ту по спроможності державних інституцій. Велика Британія – 11-ту. Фінляндія займає другу позицію по спроможності державних інституцій і першу по людському, ні, займає по людському потенціалу другу і першу по спроможності державних інституцій. І Швейцарія займає першу по людському потенціалу. Але в чому є цікавість? Тобто всі країни, які мають успіх, вони знаходяться в одному рівні, так? Чи Велика Британія, чи Сполучені Штати, чи Естонія. Україна – 44-й рівень і 104-й. Про що це означає? Що ми є ресурсом, наш людський потенціал, для розвитку інших країн. І, власне, якщо Міністерство трансформації візьме на себе таку об'єднавчу функцію, ми можемо дуже багато зробити. Чесно вам скажу, ну, ви спитаєте людей, яка проблема в Україні, одна з самих таких складних, ну, це є корупція, там, політична корупція. Дякуючи, власне, максимальній прозорості, і навіть через систему ProZorro ми, наприклад, в 90-му році там залучили інвесторів для майна Львівської громади десь на більше 500 мільйонів. Це більше, ніж всі міста України разом взяті з Києвом. Ми навіть, перепрошую, органіку, відходи зараз через систему ProZorro продаємо. Ми собі поставили дуже амбітні цілі. До кінця цього року ми впроваджуємо в місті електронний квиток. І це має бути повна відмова від кешу взагалі в цьому громадському транспорті. Я думаю, що це буде прикладом для багатьох міст. Всі проекти, які колеги сьогодні озвучували, вони в нас в тій чи іншій формі працюють. Але я вам розкажу про цю мету, яку ми перед собою ставимо. Якщо сьогодні ви не будете інвестувати кошти в дітей до 9 класу, то це буде втрачений час. От ми би дуже хотіли, щоб в нас у Львові всі вчителі, які викладають інформатику, вміли програмувати. Ми у Львові маємо 30 тисяч спеціалістів в галузі IT. І наша мета, щоб людина, щоб дитина, яка закінчує школу, вміла програмувати. Я вже там мовчу про знання англійської мови, про інші речі. Це амбітні цілі, і, в принципі, я думаю, що, можливо, хтось вже це зробив, можливо, хтось це буде робити, але в цілому я ще раз приємно здивований рівнем дискусії, тому що бачив багато форумів, бачив багато людей. Це коротко те, що я хотів сказати. Дякую за можливість бути сьогодні з вами. І при нагоді приїжджайте до Львова. Як ви знаєте, 24-27 червня в нас Leopolis Jazz. Тобто приїжджає дуже багато Гремі. Це буде один з найкрутіших джазових фестивалів в світі в цьому році. Ще в Європі буде в Монтріо. Ну, але це таке мале пиво в нас буде набагато крутіше. Ясно, що білетів, звичайно, вільних немає, але можна бути в фан-зоні, слухати. Тому отакі от речі. Приїжджайте, кава буде гарантована. Дякую. Дуже дякую, Андрій. Андрій, обов'язково приїдемо. І з точки зору об'єднуючи... по Зуму. По Зуму. З точки зору об'єднуючої ролі, ну, ми це розуміємо, і тому ми тут для того, щоб це питання підіймати. Знаю, що у вас обмаль часу зараз, ви поспішаєте. Дуже дякую, що доєдналися, і зустрінемось в Львові.
В червні приїдете чи ні? Я приїду. От ми бачимо нас керівника, який відразу все жорстко. В червні приїду. Ви любите джаз? Я декілька разів був... Хорошу каву любити людей. Декілька разів був на джаз-фестивалі і цьому році приїду також. Дякую. Ми вже онлайн купуємо квитки. Ну, все, тоді до зустрічі, я час резервую. Бажаю доброго дня. Have a nice good day. Bye. Дякую. До побачення. Колеги. Thank you very much. No, thank you very much. Lviv was actually the first city Львів I stopped at when we drove to Kyiv when I was first posted here. Коли я, яке відвідала на подорозі до Києва, прекрасне місто, я перший раз спробувала прекрасну каву. Я взагалі не очікувала, що тут буде така хороша кава. І мені дуже приємно, що я сьогодні тут. Я насправді дуже такий комплімент, бо мені було приємно. Я знаю, що Україна віддано ставиться до гендерної рівності. Це означає, що в цій панелі одна жінка варта шести чоловіків. Так що для мене це дуже велика честь. Але якщо серйозніше говорити, Швейцарія підтримувала досить довго трансформацію України в цифровій сфері. Ви можете задаватися питанням, чому? Для мене цифрова трансформація – це насправді та сфера, де потенціал для України зробити цей такий стрибок вперед, дуже реальний, не покрокова стрибок. Я деколи називаю Міністерство цифрової трансформації Міністерство чудес, тому що коли воно дійсно міняє якісь речі, не просто оцифровує, тому що я можу свою там фотографію цифризувати, але нічого не зміняється. Але коли процес міняється через те, щоб воно стає цифровим, тоді стається дуже важливим. Ми також бачимо, що є певний такий правильний час. Коли я вперше приїхала, я не могла повірити, я думала, що це через каву. Оця от енергія, оця аура через цифровізацію і трансформацію. Я одночасно приїхала, як і було, це співпало з початком роботи Міністерства трансформації, і об'єм цієї енергії, і що вона не спадала, дійсно мене дуже вразило. Але я також розумію, чому? Тому що потрібно мати цю динаміку, ми повинні створювати нову реальність скоріше, чим буде зростати опір до неї. І чим більше буде електронних послуг працюючих, чим більше люди будуть переконуватися, що тепер легше, ніж раніше, тепер крутіше, ніж раніше. Чим більше ми будемо створювати попиту, серед населення попит також стимулює людей рухатися разом з новими тенденціями в цифровізації. Тому є все необхідне для того, щоб ця трансформація була сталою, щоб ви дійшли до точки безповоротної. Тому що повернутися до паперу, до цих купи бюрократів, з якими треба працювати, вже буде неприйнятим після якогось моменту в часі. І тоді я починаю розуміти, як насправді хороша кава і хороша цивілізація можуть бути поєднані. Звичайно, міста є чемпіонами і провідниками цьому, тому що там багато людей, які разом працюють, їм якісь речі скоріше виходять, але важливо, щоб і громади, сільські громади не відставали. Деякі виклики були згадані. Інфраструктура, доступ до інтернету дуже незручно, коли ви обіцяєте, що все це можна буде зробити в цифровій сфері, а потім в тебе немає зв'язку на смартфоні. І, наприклад, ті, хто влітку їдуть додому, хтось їде до бабці, хтось їде в село і розуміють, що те, що вони раніше платили за комунальні послуги в інтернеті, зараз вони не можуть зробити, тому що в селі немає інтернету. Ще колеги говорили, що має бути і те, і інше. І інфраструктура, і має бути бізнесом. І ще одне з питань, яке ви задавали самому початку, що потрібно на рівні громада, коли ми хочемо дійсно досягнути цієї цифрової трансформації. Я думаю, насправді важливо це, щоб ми не давали надто багато обіцянок, а потім не допрацьовували. Тому що в залежності, що там громада, хто, яке там населення, молодь чи не дуже молоді люди, вони освічені цифровою
цифровій сфері чи ні, тут треба вже підходити до них індивідуально з цими послугами електронної держави в смартфоні. Тому що немає одного рішення, яке підійшло б всім. Але що б ви не робили, воно має бути мати відповідний підхід, тому що треба дивитися на громаду і що підходить вам. Можливо, це буде не найпростішим рішенням, а те, що підходить саме цій громаді, цим людям, а потім уже можна додавати більше послуг, більше інструментів електронної демократії. Ми дійсно віримо в цифрову трансформацію. Нам здається, що для України це буде величезний потенціал, а не тільки потенціал, тому що ця трансформація вже почалася. Важливо тримати цю динаміку і щоб кожен з нас зробив те, що ми можемо зробити для того, щоб дійти до цієї цілі. І останнє, що я скажу. Ми говорили про те, як цифрова трансформація може міняти цілі установи інституції. Це не просто. Для цього потрібно багато людської енергії. Ми бачили, як воно може міняти послуги, і саме тут воно торкається життя людини, тому що ти отримуєш цю послугу легше і в цифровому вигляді. Але при цьому також є і демократичний певний процес. Я дійсно думаю, що коли ми говоримо про залучення громадян, залучення самоврядування, щоб реформувати те, що належить кожному громадянину, кожній людині, яка живе в Україні. Саме там інструменти електронної демократії повинні займати своє чільне місце, тому що вона допомагає підключати молодь. Тепер, говорячи про молодь, як правило, є провідниками, коли ми говоримо про цифрові технології. Коли я їду до мами, мене завжди ми починаємо говорити про ці дивні речі. Чому комп'ютер не робить те, що їй хочеться, щоб воно робити? Це чиста метафізика, тому що ми говоримо про різні речі. Але одночасно, якщо молодь веде вперед, то не знаю, чи я не можу, чи це ваша, не можу сказати наша, але ваша, щоб ми якби не загубили десь по дорозі літніх людей, щоб ми набрались терпіння, допомогли їм пояснити, як воно працює. Можливо, для них зробити якісь електронні послуги, але не можемо просто частину населення десь просто забути по дорозі. Звичайно, треба молодь підштовхувати, щоб вони робили максимально, були максимально активними, і каву хорошу готували також. Але принаймні хоча б одну літню людину також з собою взяти в цю подорож. Я тоді дозволю собі продовжити тему. Я повністю погоджуюсь, що дуже важливо зберегти той імпульс, який був заданий за останні декілька років, і продовжити цифрову трансформацію. Я був дуже вдячний, мені було, чесно кажучи, трошки неприємно, що такі компліменти від міського голови Львова, пана Садового, і від Олександра щодо моїх колег з міністерства. Ми справді стараємось робити все, що від нас залежить для того, щоб прискорити цифру трансформацію, але це комплексна робота, яка потребує залучення не лише міністерства чи центральної влади, але дуже часто дуже багато речей залежить від представників місцевої влади. Так, наприклад, на центральному рівні, там, за ініціативи президента, було розпочато процес покриття мобільних регіонів мобільним зв'язком, і вже до середини наступного року мобільні оператори, на яких лягає основний тягар, повинні забезпечити доступність швидкісного мобільного інтернету для 90% населення, щонайменше кожен оператор, не один, а кожен. Але при цьому вони зіштовхуються з проблемою, коли, на жаль, місцеві громади часто відмовляють в розміщенні базових станцій. Однією з причин, звісно, є недостатня обізнаність, недостатня грамотність населення і радіофобія, але часом зустрічаються і моменти, коли місцева влада не бачить для себе якоїсь вигоди або шукає навпаки додаткову вигоду від операторів. На жаль, ця ситуація одна з основних, яка сповільнює трансформацію, і тому я хочу звернутися до тих представників обласних адміністрацій, до тих представників громад, які зараз нас слухають, з проханням проводити додаткову комунікацію і пояснювати
і представникам громад, що забезпечення населення зв'язком, який зараз потрібен, це їхня задача на цьому етапі. Тому що зі свого боку ми робимо все, що можемо, оператори роблять все, що можуть, інвестують мільярди в розвиток мереж, але без того, щоб місцева влада долучилася, допомогла їм будувати ці мережі, люди не отримують якісного зв'язку. Але ми всі розуміємо, що мобільний зв'язок, він не забезпечує всіх потреб. І в соціальних закладах, в лікарнях, в школах необхідно, щоб був якісний швидкісний оптичний інтернет. І для цього у нас також запланована вже з цього року програма інтернет-субвенції, яка цього року повинна, має на меті забезпечити підключення понад 3000 нових населених пунктів. Тобто це ті села, в яких немає на сьогоднішній день жодного провайдера. Зараз вже почався офіційний збір заяв громад, які можуть підключитися. І там за два дні, починаючи з понеділка, ми вже отримали понад 140 заяв. І вже понад 650 сіл мають шанс отримати фінансування і бути підключеними цього року. Але, знову ж таки, прохання до усіх керівників громад активніше включатися в цей процес, тому що час, відведений на прийом заяв, дуже обмежений. Це 10 робочих днів, тобто там, по суті, 2 тижні. І, будь ласка, встигніть подати заявку. Держава готова вам допомогти, але для цього треба, щоб ініціатива була в тому числі з вашого боку. І підсумувати, можна сказати, хотів би таким чином, що Мінцифра сповідає дуже системний і структурований підхід до вирішення проблем. І питання покриття і питання підключення соціальних об'єктів, про які ми говорили, вони включені в тому числі в показники ефективності роботи обласних голів обласних адміністрацій. При цьому, на жаль, не завжди цьому питанню присвячується достатньо увага. Ми зробили все, що можна для того, щоб максимально спростити там подачу звітності, наприклад, щодо підключення соцоб'єктів. Вперше, по суті, застосували підхід, коли замість заповнення якихось паперів, заяв, представники школи або лікарні можуть просто зайти на сторінку спідтест і потім кинути лінк в підготовлену форму, тобто це займає справді декілька кліків. Але, на жаль, лише порядка 10% соцсуб'єктів пройшли таку процедуру. Без того, щоб вони надавали дані і ми отримували розуміння, який справді стан, яка ситуація на місцях, нам складніше набагато допомагати і покращувати життя українців. Я сподіваюся, що разом з представниками обласних адміністрацій, разом з представниками громад, враховуючи тенденції до децентралізації, які є, ми зможемо за 2 роки забезпечити доступність швидкісного інтернету для кожного українця. Дякую, Олександр. Мабуть, Олександр, так, тому що тобі трошки раніше треба буде нас покинути. Ну, воно логічно, оскільки згадали органи місцевого самоврядування. Я не просто прийшов, якщо ви думали, що це тези, це пропозиції до Мінцифри, да, від органів місцевого самоврядування. І тут раз Мінцифра зразу в точку. Прав був Андрій Іванович? Тобто, прочитали думки. Ну, по-перше, що я хотів би сказати, чому я такий задоволений. Тому що питання цифровізації вийшло насправді на новий рівень. Але треба повернутися до історії. У нас, як в асоціації міст, 1000 муніципалітетів. Це 4 палати – великі міста, середні, малі і селища. Якщо раніше цим питанням принаймні просто цікавилися, да, великі міста, і першими там був Київ, смарт-сіті, електронна столиця. Мені як бюджетнику було цікаво, це прозорий бюджет в Києві, як дивитися рух коштів. Потім, і ось колегами вас були, відкривали безпосередньо з Харкова. Я особисто відвідував, це перший, до речі, Вадим відвідав СТО. До чого я це веду? Потім все більше і більше міст Львів, Драгобич. І потім це стало мейнстрімом, і ми вже бачимо, що так, я по палатам, да, говорив, великі міста, там середні, що таке в нашому розумінні середні міста, це від 50 до 100 тисяч населення. А зараз же і міста з чисельністю населення до 50 тисяч зацікавлюються цим, але не просто цікавляться,
а впроваджують ці технології, і це стає відповідним мейнстрімом. І ми з Мінцифрою підписали відповідний меморандум по відповідним напрямкам щодо цифровізації. І перше завдання було до того, ну, це розроблення нормативно-правових актів. Тут все зрозуміло. Я зараз колегі декілька пропозицій озвучу, таких цікавих, і вони, думаю, будуть цікаві залу. Але другий момент про людей. Чому я не зря підкреслив Харків? Да? Якщо Київ був перший в програмному забезпеченні, в технологіях, в промоції, відповідно, Харків в людях. Потім ми після підписання меморандуму вже зафіксували більше 200 заявок по впровадженню таких посад в органах місцевого самоврядування. І я тут хочу відмітити, як пішла Мінцифра. Мінцифра прийшла насправді дуже високоінтелектуально. Тобто, якщо в міністерствах це розпорядження, да, імперативні акти і до облдержадміністрації, то з органами місцевого самоврядування це такий гнучкий процес, враховуючи децентралізацію, щоб цей рух був знизу. І зараз стоїть питання не стільки в кадрах, да, про які говорили і колеги безпосередньо, а в тих обсягах повноважень цих кадрів. Тому що ми дивилися, що для маленьких громад неможливо запровадити окрему посаду як штатну одиницю, як заступника. Да? Але можливо поставити KPI, і KPI, саме головне, як ми з Вадимом говорили, через історію успіху, тобто через мрію громади, чого вона хоче досягнути, а не нарізана просто сухо, бюрократично, раз, два, три, чотири, п'ять, ти маєш це виконувати. Це не та посада, як на нас, що вона має бути забюрократизованою. Тому що виклики, і ми почули і губернатора Черкащини, і виклики по громадам різні, і це яскравий приклад. В Харкові це були і інші виклики. Ми по маленьким громадам, там сільським, селищним, фіксуємо, для них зовсім інші виклики. І тут не можу не сказати про те, що ми, як асоціація міст, дякую за підтримку Мінцифри, лобіювали те, що на програми по інтернету мало бути більше 3 мільярдів гривень. Ми обраховували. І я сподіваюся, що в наступному бюджеті все-таки Мінфін врахує. Тому що ті конкурси, які зараз ви проводите, вони громад дуже багато, хто хоче прийняти участь. І вони думають, що ви не всім хочете дати, якось відбираєте, але насправді це враховуючи обмеженість фінансового ресурсу. Одна з пропозицій. Є Державний фонд регіонального розвитку. Ми зустрічалися з народними депутатами, членами комітету, пані Підгорною, про те, що запровадити якісь акценти саме на проекти цифровізації. Тому що, на наш погляд, це відповідає дуже точно вимогам Державного фонду регіонального розвитку, формування точок зростання і проєктів розширеного відтворення. Тому це, як зразу, така пропозиція. І я думаю, що коли в комітеті зараз і працює робоча група, буде напрацьований цей законопроект, ми ваші помічники і можемо підказати, яка є проблематика у громад. Другий момент – це синергія в уряді. Є програма, глобальна міжнародна програма «Відкритий уряд». Раніше ця програма стосувалася міжнародно виключно державної влади. Ми дуже вдячні Раді Європи. І зараз паралельно, до речі, відбувається конференція Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи, де мери європейських міст і українських міст діляться цими напрацюваннями, і що Кабмін вже взяв за дорожню карту цифровізації, але включив туди вперше наші міста. І вперше Вінниця, Хмельницький, відповідно, і Тернопіль отримали цю перемогу. Я зараз вам це сказав, ви думаєте, ну, отримали перемогу. Я вам хочу сказати, що це вперше в світі, коли українські міста були допущені до цього, а крім того, заборонялося допускати будь-яку країну, в якій відбуваються місцеві вибори, щоб це не було використано, ну, розумієте, да, для політики. Нам дозволили, як Україні, на основі того, що в нас напрацьовані базові системні підходи в уряді, відкритого врядування, що в нас є фідбек знизу від великих міст, і ось ми зайшли туди і виграли. Але тепер куди рухатися далі? Да, всі мери вже починають розуміти про те, що прийняття рішень на основі даних – це економія фінансових ресурсів, це задоволення відповідно громад, а це і електоральні бонуси. Я буду про це відверто говорити. Але саме головний момент, щоб не був цей рух хаотичний, все-таки, от я собі тут зафіксував, не буду там зачитувати чітко, національна програма інформатизації. Треба оновити і, відповідно, прийняті нові зміни. Відповідно, положення
колега говорив з Мінцифри, а нам муніципалітети повідомляють інші речі. Вони кажуть про те, що в положенні на виконання цієї програми є певні обмеження, але це обмеження стосується не тільки Мінцифри. Зараз депутати активно розглядають законопроект по підняття порогу закупівель, коли погодження відбуваються по закупці програмного забезпечення, по інтернету, і вони кажуть про те, що цей порог треба підняти, тому що довгий термін відбувається під час закупівель, і це втрата часу і моральне застарівання. Я хочу вам сказати, що ми провели опитування територіальних громад по смарт-сіті, по напрямкам. Ми вам передамо відповідно ці пропозиції, ми активно з вами працюємо до того, як там з'являться люди. Тобто, як тільки ви даєте KPI, навчання, є люди, внесення змін до законодавства, і це запрацює системно по всій країні. І ще один самий головний, останній меседж. Це міф про те, що можливості і потреби у великих і маленьких міст різні. Ми всі з вами, українці, Конституція гарантує нам право, незалежно від того, чи живемо ми в Новопсковській селищній раді Луганської області, чи у Львові, однакова якість послуг. От саме цифровізація дозволяє забрати цю нерівність в плані доступу до послуг. Звісно, що є побоювання про те, що така відкритість, прозорість може використовуватися в напрямку тиску на місцеве самоврядування, але я сподіваюся, я зараз про це не буду говорити, я сподіваюся, що ми зміни законодавства знівелюємо ці ризики. І дякую за співпрацю. І все-таки ці пропозиції, які ми спільно почали, маємо до фіналу довести. Дякую. Дякую. Фарід? Я, мабуть, буду трохи інакшим, бо всі говорили про інтернет. Базово ми з Олександром з самого початку працюємо по цьому напрямку. У нас є в Міністерстві інфраструктури два локомотиви, які можуть використовуватись. Це і «Укрзалізниця», і «Укрпошта». Один як оператор, який дозволить надавати доступ до своєї мережі. Ми з Олександром пробиваємо кирочкою з його командою ці стіни, які непорозуміння між нами і підприємством, які тільки-тільки починають долучатись до загальнодержавних амбіцій, до загальнодержавної мети. Є «Укрпошта», яка може бути останньою милею для того, щоб вже від неї розповсюджувати цей інтернет, оскільки є присутність абсолютно в майже в усіх населених пунктах України. І інший пункт, про який говорили, про людину, про те, яким чином держава першочергово виконує своє зобов'язання по наданню доступу до якісних послуг для людей. Я би хотів трохи акцент змінити і сказати про інше. Для чого ще цифровізація потрібна? Ми з Оксаною, представники центрального органу виконавчої влади, в нас, звичайно ж, трохи горизонт навіть планування і поглядів, він трохи відрізняється від того, що є на регіональному рівні. Якщо дивитись де-факто, то, звичайно ж, відчути, що саме робить регіональна влада, набагато швидше можна. А те, що робить центральний орган влади, по-перше, він формує політику, і лише потім він починає її реалізацію. І в основному, і в рамках децентралізації, він цю реалізацію робить спільно з місцевими громадами, з обласними радами і так далі. Але для чого цифровізація ще потрібна? І от згадувався і проєкт відкритого уряду і так далі, я б хотів змістити трохи акцент, що цифровізація дозволяє в тому числі і здійснювати ефективний контроль над тим, що саме ти робиш. Пан Судовий зазначив, що в нас інституційна спроможність достатньо низька в країні. Вірно. Але я поясню ще, можливо, одну з причин, чому ця інституційна спроможність достатньо низька, і те, з чим бореться і Мінцифри, і Мінінфраструктури і так далі. В нас є якийсь стратегічний документ, ми його розробили, в нас є якийсь план, що саме потрібно зробити. Ми його починаємо реалізовувати. А от питання контролю, зазвичай це, умовно кажучи, звіт Кабміну, що тижневий, що місячний, що квартальний, що річний. Всі, хто держслужбовці, я бачу, вони починають розуміти, про що я кажу. Це просто стандартна форма звітування. Але звіт формує людина. І до тих пір, поки звіт буде формувати людина, є ймовірність певної похибки, яка відбувається, оскільки
звичайний приклад. Під час великого будівництва доріг звіти, там, наприклад, Укравтодору з Мінінфраструктури відрізняються від Мінрегіону, оскільки ну, та ж сама дорога, але чомусь кілометраж або довжина дороги, або вартість грошей і так далі, ці звіти відрізняються. Чому? Тому що немає автоматизованості процесу, який би дозволяв не бавитися цифрами людині, а чітко фіксувати те, що виконано. І в цьому напрямку, і в контексті взаємодії з регіональними владами, я б хотів на одному прикладі проєкту розказати, яким чином цифровізація ще й дозволяє створити цю ефективну взаємодію між центральними владами і місцевими владами, і при цьому досягати загальнодержавної мети. Є, звичайно, приклад, найбільший, скажімо так, відомий і актуальний за останній рік – це питання будівництва доріг. Якщо порівнювати кількість доріг, яка в нас є національного державного значення і місцевого значення, пропорція 1:3. Тобто 40 тисяч кілометрів в нас є доріг державного значення і 123 тисячі доріг місцевого значення. І тут питання. Будуються дороги, вони будуються дуже інтенсивно, вкладаються шалену кількість мільярдів гривень для того, щоб створювати інфраструктуру, щоб створювати ще додаткову цифрову інфраструктуру за моніторингом та контролем над габаритно-ваговим контролем і так далі, і так далі. Але є питання місцевих громад, в яких є маленькі дороги, в яких є невеличкі бюджети, в яких основна мета, аби дорога була. А чи здійснюється ефективно взагалі моніторинг цих всіх доріг і розуміння того, коли вже час, знову ж таки, її перебудувати, реконструювати і так далі, не виходить. І для цього ми хочемо сказати, в чому проблема, ще є там один приклад проблеми, коли ми звертаємося, наприклад, до місцевої влади і запитуємося, надайте перелік там доріг ключових, які у вас є в такій-то зоні. Іноді нам надають дорогу, якої де-факто немає, якщо ти приїдеш там в ліс, або навпаки, нам надають інформацію про те, що тут дороги немає, а тут, як в Нарнії, ми знаходимо ще нову дорогу, яка, в принципі, з непоганим асфальтом є. І вся ця проблема, вона лежить в площині паспортизації. В нас немає створених баз даних по багатьох об'єктах, які в нас в руках є. Одним з елементів, першочерговим, для того, щоб зробити таким чином, аби оптичний інтернет з'явився в кожному селищі, є питання broadband-плану. Тобто план і розуміння, аудит взагалі існуючої інфраструктури. Мінцифри це робить, вона збирає з різних джерел цю інформацію, перевіряє, накладає один на одне і так далі. І так само має бути на прикладі з дорогами. І ми зрозуміли, що нам потрібно зробити цифрові паспорти доріг, нам потрібно створити реєстр інфраструктурних проєктів в тому числі, бо інфраструктура все ж таки, ну, у нас таке гасло єднає, це кровоносна система держави, і тому в цьому напрямку нам необхідно, аби ми мали розуміння, що ж в нас є у володінні, аби потім ефективно скеровувати тим господарством, яке в нас є, для того, щоб контролювати строки, терміни підрядників, виконавців, тих, хто зобов'язаний з боку держави здійснювати обслуговування всього цього. І цей проєкт, наприклад, Digital Road, який ми починаємо в цьому році реалізовувати, він якраз покликаний, аби створити цифрові паспорти доріг. І ми не починаємо з державного рівня. Бо так, є державні дороги, можна сказати, що якщо я їду між одним містом до іншого, я побачу це, в мене буде інструментарій контролю, але ні. Насправді життя йде в регіонах. Вся країна розподілена на зони, вся країна розподілена на ті місцеві громади, і життя безпосередньо йде там. І тому першочергово ці фокуси і основні амбітні цілі, які мають впроваджуватися, вони мають починатися з міст, з селищ, з районів, з ОТГ, як це вже називається так, і з обласних адміністрацій. І цей інструментарій, ми розуміємо, має запровадити кожна обласна адміністрація, кожна ОТГ і так далі. Але проблема в чому? Чи є в них розуміння з точки зору кадрів, які будуть це імплементувати? Чи в них є ресурс фінансовий для того, щоб все це імплементувати? Ні. І дуже вірно було сказано, що навіщо нам 30 окремих додатків, окремих ОТГ і так далі, якщо має бути щось одне, щоб дозволило сфокусувати на себе всі ключові послуги для всіх громадян, які проживають в певній області. Так само і тут. Цей інструментарій, який міністерство буде впроваджувати в цьому році, ми тільки-тільки
вивісили на сайті Міністерства оголошення про те, що ми розпочинаємо цей проект, ми одразу від декількох областей отримали листи з проханням розпочати саме з них. Бо це ключова проблема. І коли ми кажемо про... До чого я це все звожу? Так? Коли ми кажемо про те, що є цифровізація процесів в регіонах, є взаємодія центральних органів влади і регіональних, першочергове, з чого потрібно базово розпочинати, це завжди правильно ідентифікувати проблему, це правильно пріоритизувати, що саме ми робимо. Іноді не потрібно швидкі квіквіни надавати, іноді потрібно витратити більше часу, менше піар-активностей, умовно кажучи, буде за результатом, але фундаментальні речі будуть зроблені. І я дуже радий, чому? Що на даний момент, в 2008 році, коли розпочався процес децентралізації, у нас з'явилась конкуренція центральних органів і місцевих органів. Ну, всі почали або заздрити один одному через збільшення бюджетів, або всі почали конкурувати за те, що хто головніший і так далі, і так далі. А зараз я бачу якраз ситуацію, що в питаннях саме цифрових, в питаннях ефективного скеровування, управління тими процесами, тими об'єктами, які є у володінні в центральних або регіональних влад, цифрові елементи дозволяють нас вивести на єдину площину, під час котрої в нас немає конкуренції. Виграють від цього всі. І Мінцифри, і Мінінфраструктури, в нас є 96 проєктів національного рівня, і обласні ради, і місцеві влади, і так далі. Олександр сказав таке, скажімо так, звернення до місцевих громад, щоб вони залучалися, були більш активними. Я навіть скажу більше. Олександр, мабуть, нам потрібно до так званих очільників ОДА, до губернаторів звертатись, аби вони вже на своїй вотчині скеровували цим процесом. Тому що Мінцифри наразі робить таку кількість проєктів в різних сферах. Я взагалі не розумію, як заступники міністра і міністр встигають контролювати з точки зору запам'ятання всіх тих апдейтів, які виникають, так, у вас кожен день можна, в принципі, робити прес-конференцію і заявляти про якийсь новий здобуток. Так от, я б дуже хотів, щоб і всі інші міністерства, в тому числі, як і ви, змогли вибудувати такий рівень комунікації з регіональними владами, коли б нам необхідно було б лише, скажімо так, узгоджувати дати цих прес-конференцій за результатами досягнутих вже перемог. А регіональних влади ми попросимо одну річ зробити, в тому числі, ну, як від представник Міністерства інфраструктури, прохання долучайтеся і просіть нас, або не просіть, або просто звертайтеся і виражайте свою готовність до участі в тих чи інших проєктах, оскільки дуже важко бути early adapter-ом, дуже важко бути інноватором. Якщо у вас, ми від вас будемо бачити, в тому числі ці ініціативи, ми будемо розуміти, що ми рухаємось в правильному напрямку, а від цього буде вигравати лише громадянин України і бізнес, який функціонує на території України. Дякую. Дуже дякую. В нас, на жаль, вичерпався час. Я вам дякую дуже за виступ. Я дозволю собі трошки буквально підсумувати. І я би хотів, щоб цифрову трансформацію на рівні регіонів відчула кожна людина в кожній громаді, щоб це дійшло до кінечного результату, щоб сервіси і ті послуги стали реально більш зручними і більше для людей. Друге, дуже що би мені дуже хотілося, це те, щоб управління на рівні місцевої влади стало більш ефективним, більш розумним, щоб рішення приймалися на основі даних. Тобто, щоб самі громади мали достатньо інформації для того, щоб спрямовувати свій рух більш ефективно. Для цього на сьогоднішньому етапі нам дуже важливо і потрібно збудувати саме інституційну спроможність для реалізації цифрових проєктів. І тому на сьогоднішній день ми разом з Офісом Президента просуваємо ідею CDTO в кожному великому місті окремого заступника з цифрової трансформації. І тут в нас є вже підтримка великої кількості мерів, асоціації міст –
Сьогодні вже в обласних державних адміністраціях вже призначені 11 з 24 CDTO, ще два призначаються, і в нас є домовленості про те, що там за декілька місяців буде 100% кожної області буде свій заступник з цифрової трансформації. Я скажу окремо лише буквально декілька речей, які вже встигли зробити CDTO на рівні областей. На сьогоднішній день було 108 пологових будинків підключено до послуги «Е-малятка». Це, ви знаєте, що це коли за одною послугою, за одною заявою 9 послуг подається. І це було тут зараз 83% всіх новонароджених вже реєструються через послугу «Е-малятка». Тільки в одній Одеській області більше 100 бібліотек були перебудовані в ліцензійні центри освіти «Дія», оснащені технікою необхідною, і зараз проводять навчання цифрової грамотності. За співпраці з CDTO регіональними в два рази підвищилася кількість громад, які підключені до системи електронного документообігу, електронної взаємодії. Це система, це дозволяє безпечно, миттєво передавати листи між забезпечити листування і зекономити величезні кошти на паперових листах. Для того, щоб запустилася послуга онлайн зміна місця реєстрації, одна з найпопулярніших в країні послуг, для цього було потрібно, щоб кожна громада впровадила свій реєстр територіальної громади і могли рахувати, да, вести облік своїх жителів на рівні своєї громади. І сьогодні 1300 громад підключені, мають свої реєстри територіальних громад. Я хочу сказати, що особисто я і ми як міністерство будемо робити все для того, щоб в кожній громаді, без виключення, цифрова трансформація дійшла до громадянина, дійшла до кінцевого споживача. І в це вікно можливостей ми будемо, працюємо і будемо далі працювати з максимальною віддачею для того, щоб це відбулося. І я впевнений, що ті речі, які ми зробимо найближчим часом, вони не мають зворотнього руху. І коли людина звикає до справжнього сервісу, коли людина звикає до прозорості, її не можна потім примусити ходити по державних службовцях і щось там випрошувати собі. Тому ми стали на шлях цифровізації, до нас долучаються регіони, і ми в співпраці з Офісом Президента, з нашими партнерами, з Верховною Радою, ми змінимо ці зміни, і я впевнений, що кожен громадянин відчує це особисто на собі. Дуже вам дякую, і цифровій трансформації бути.